Жовтий лелека. Автори сценарію Борис Бродський та Михайло Папава. Режисер Лев Атаманов. Композитор Карел Хачатурян. Ця старовинна китайська казка про мандрівного музиканта Мі народилася в ті часи, коли Китаєм правили жорстокі і жадібні мандарини. Що не вклоняється мені? Я веселий мандрівник Мі. Мандрую по дорогах, звеселяю людей і вклоняюся добрим людям. Ось він вирощує для людей рис. Я вклоняюся йому. Йому я теж вклоняюся за те, що він ловить для людей рибу, і йому за те, що він виробляє гарні горщики і глечики. А за що тобі вклонятися, мандарине? Ой. Відтяти йому голову. Ой-ой-ой-ой, дурні охоронці, дивіться! А тепер прощавайте, друзі. Чому ти йдеш? Багато ще є в Китаї доріг, якими я не ходив. Колись я знову прийду до вас. Залися, ти приніс нам радість. Ти допоміг нам підвести голову. З тобою підуть від нас веселощі. Ні, все це залишиться з вами. Погляньте. Лелека жовтий звеселий усіх людей навкруг, та стороною обминай багатих ледацюг. Я музикант мандрівний мій тебе намалював, що перед чесними людьми під флейту танцював. Наш музикант мандрівний мій тебе намалював,
що перед чесними людьми під флейту ти стрибав. Ану, Лелека, розсміши усіх людей навкруг, та стороною обминай багатих ледацюк. На світі жив один собі китайський мандарин. Такий товстенький мандарин, огрядний мандарин. Йому вклонялися усі, так він секир пугнув. Так надимався вздовж і вшир, що луснув, як міхур. Як міхур. Усі геть! Хай танцює, хай танцює. О, великий мандарине, він танцює тільки для простих людей. А всі мої клієнти, шануючи тебе, відійшли. Для людей. Для людей. Ось. Гей, варта. Візьміть цього птаха до палацу. Він танцюватиме для мене. Танцюй. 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 Ну, танцюй. Я тобі смачненько дам. Карати його, сто палець. Будеш танцювати? Не хочеш? Не хочеш? Зафарбуй його. Синьою фарбою. Чорною, найчорнішою. Полетить, полетить. Ой. Тримайте його, тримайте! Знов людей він звеселя, дарує він усім любов, усіх він окриляв. Не буде так аж танцювати для цих багатіїв, бо буде завжди звеселя дрибалок і качів. Радіє весь народ, весь народ. Кінець фільму.